На черговому засіданні у Мукачівському міськрайонному суді у справі вбивства 20-річного Сергія Спаченського було розглянуто речові докази. З'ясувала сторона захисту, що конкретно вони хочуть побачити з речових доказів. Ці речові докази в наявності можемо переходити до слідства. Оглядаючи докази, на пакуваннях деяких з них не була вказана дата і час їх вилучення, а також одне із знарядь вбивства не було запаковане у експертний пакет. Це викликало додаткові питання у сторони захисту. Також адвокати обвинувачених зауважили про неналежне оформлення протоколу, адже ім'я спеціаліста, який брав участь у зборі доказів, не було внесено у документ. Коли вилучений цей монітор? По-перше, ми побачили пакет, яким був. В який був поміщений молоток з місця події. Тобто ми бачимо, що тут слідчий Попович, якого в протоколі огляду немає. Павлович. Спеціаліст Павлович. Ставив увагу, що відсутній пакет, який був упакований на місці злочину. В протоколі огляду зазначено додатком до чого конкретно молоток є, коли він вилучений. Це додаток до протоколу. Крім того, там прямо зазначено, що він упакований в коробку. Який саме експертний пакет був вимагає, я не знаю, оскільки молоток направлявся на експертизу ДНК, а все, що направляється на ДНК, в такі пакети, як ви хочете, не пакується по той причині, що флора просто зберігається. За клопотанням сторони захисту вирішили доповнити слідство допитом слідчого Михайла Віщака, що брав участь у складанні протоколу, та спеціаліста Василя Павловича, ім'я якого не записали у документі. Чому ви не вписали спеціаліста протокол погляду місця? Якщо він з вами брав участь в і проводив упакування предметів? Погляд місця події тривав тривалий час, була зимня пора. Проводилося то багато часу, цей огляд. Пакети підписуються відразу, коли упаковуються, а десь, може, або забули. Було подано клопотання про необхідність повторного допиту свідка Мотринець, який, ймовірно, наразі перебуває за кордоном. Прошу вас направити до Державної прикордонної служби. Ну, це суд може зробити. Для того, щоб отримати інформацію. Судом вирішено продовжити тримання під вартою обвинувачених ще на 60 діб, попри вимогу сторони захисту змінити запобіжний захід на домашній арешт. Керуючись статтями 331, 372, 376 КПК України, суд постановив продовжити строк тримання під вартою по 8 лютого 2020 року включно. Суд постановив судове засідання відкласти на 27 грудня 2019 року на 10 годину ранку для проведення додаткового допиту.